Розвідники! І хто тебе за язик тягнув? Класно тягнула! А що я мав казати? Сказав би, що не знаєш. Та вона знала, що ти замість чергування м'яча... Я знав, що тобі банку... Сказав, що ти захищаєш ще з школи. Геніально! Ой, на себе подивись! А хто їй сказав, що я на даху змія запускав, а? А якщо вона мене прямо питає, чи не лимон там на даху змія запускає? Що я міг сказати? Трефло! Тепло! Хлопці, привіт! Як справи? Живчик, лимончик, це я, груша! Ну чого ви? Ви що, посварилися? Лимон же... От я зараз кому-то руки помидорю! Ви що, хворі? Ви на мене за щось образились? Так, зрозуміло. Подожди. От я зараз кому-то руки помидорюю. Подожди. Ми всі тебе уважно слухаємо. Хто допоможе? Лимон. Да! Моєму другові. Чудово, хлопці. Живчик і лимон. Це два бали на обох. Серега, по-моему, он и тебе... Петёнка, скажи ещё. Шумал, шнёк, крути, а? Видите, Сванка, какой-то конечный... Серега, что сегодня хворикись? Ничего не делаем, блядь. Шемелиться попынно. Шемелиться попынно. Да ну! Да ну! Пишти, что так? А ну, витай! Не надо! Вітати! Пишка! Може, як стіс потутомось, хлопці? Може, не треба, а? Може, якось домовимось? Допоможіть! Коля, ніби їх напала! Хлопчики! Пив! Виносто супер! Ну, хлопці! Ну, мені що? О, Гіта! Ну, я не можу все-таки. Де? Ти перший сказав? Я перший сказав! Хе! Ні, не так! Тут там! Пішка! Близьке пиво. Відчуй смак легенди.